Na program zaprasza firma Extral Aluminium, producent profili aluminiowych. Witam Was serdecznie! Co tam u Was słychać? Ja, jak завжди, сподіваюся, що у вас все дуже-дуже гарно і ви у доброму настрої. А ми з вами переходимо до нової теми, що називається польською мовою «Час пшешви». Зараз напишу заголовочок і розкажу, що це взагалі таке. Дивіться, час пшешви. Мабуть, думаєте, боже, такі якісь незнайомі слова, що це означає? А я вам скажу, це означає минулий час. Тобто ми з вами вже дісталися такої теми, що після того, як все пройдемо, ми з вами можемо вже спокійно і досить впевнено говорити не, наприклад, там, я щось роблю, купую, гуляю, а я робила чи зробила, купила чи купувала, гуляла чи погуляла. Тобто вже у минулому часі можемо з вами говорити речення, різні історії оповідати зможемо. Тобто, бачите, в нас спектр наших можливостей розширяється і розширяється потихеньку. Тож, я вам пропоную почати з дієслова «бить», тобто «бути» у минулому часі. Ми зараз з вами напишемо дієвідміну, побачимо, як це приблизно виглядає, так, як це звучить, як це виглядає. Ну і будемо йти далі. Тож, почнемо. Дієслово «бути». Давайте напишемо теж такий підзаголовочок «бить», що ми відмінюємо саме це дієслово. Так, ну тут, гадаю, нам знадобиться табличка. З табличкою нам буде легше, бо тут, знаєте, дієвідміна вже буде така трохи більша, ніж була у часі теперішньому. Тож, ми з вами зробимо таким чином. По-перше, ми з вами зробимо три стовпчика. Так, а тут в нас будуть два стовпчика. Отже, дивіться, в нас спочатку у першому рядочку будуть три стовпчика, а в нижчому будуть два. І у першому рядочку перший стовпчик – це в нас буде род займенський, тобто наш чоловічий рід. Тут буде, боже, ні, ну це я пише. Ні, то от зараз. Так, і тут в нас буде род займенський, тобто чоловічий рід. Тут буде род зайженський, тобто жіночий. І тут в нас буде род зайніякий, тобто середній рід. Так. А тут, дивіться, зараз це буде трохи нової інформації. Тут в нас буде род займенсько-особовий. А тут в нас буде род займенсько-особовий. Як гадаєте, що означають ці слова «род займенсько-особовий» і «нєменсько-особовий»? Насправді, ви вже знаєте, що це таке. Тому що род займенсько-особовий – це в нас мається на увазі така група, як, пам'ятаєте, в нас ділилися слова «оні» та «оне».
так? І «Оні» – це була група з чоловіками, так? Тобто самі чоловіки чи група, що, де є хоча б один чоловік. Так? І, власне, це є род займенсько-особовий. А тут род займенсько-особовий – це все, що залишилося, крім чоловіків. Так? Це жінки, це діти, це тварини і просто неживі якісь предмети. Це на все род займенсько-особовий. Так, ну що ж, починаємо записувати дієвідміну. У чоловічому роді, якщо це «я», так, в українській мові ми скажемо «я був», у польській мові ми скажемо «я byłem». Я byłem. Дивіться. «Я byłem», закінчення «м». Ми потім, коли напишемо, ми, звісно, підкреслимо усі закінчення, але наразі будемо дивитися. «Я byłem». Далі, якщо ми скажемо в українській мові «ти був», бачите, знову ж така сама форма «я був», «ти був», то у польській тут будуть змінюватися закінчення, і це буде «ти byłeś». «Ти byłeś». Далі, якщо в українській мові ми скажемо «він був», і знову ж таки, бачите, «я був», «ти був», «він був», все просто одна форма, то тут в нас буде форма «он był». «Он był». «Он był». Так, тепер йдемо далі. Переходимо на жіночий рід. І тут теж, дивіться, якщо в українській мові в нас буде так «я була», «ти була», «вона була» – одна форма для трьох займенників, то тут так не пройде, номер не пройде, теж буде змінюватися закінчення. І тому буде так «я byłam». «Я byłam». Дивіться, тобто дуже схоже, як тут, тільки в нас «е» буде змінюватися на «а». Тобто, якщо ми скажемо «ти була» польською мовою, це буде «ти byłaś». «Ти byłaś». А якщо хочемо сказати «вона була», це буде «она była». «Она była». Так, ну, дивіться, в середньому роді, звісно ж, неможливо сказати «я» чи «ти», тільки можливо сказати через займенник «оно», так? Як в українській мові можемо сказати «воно було», а у польській мові це буде «оно było». Бачите, які слова королі. Вони тут самі у цій графі, нікого більше немає, не мусять ділити простору, як, наприклад, тут чи тут, так? Отже, однину ми з вами записали, а тепер переходимо до множини, до цих наших, так? Родзайменсько-особовий, родзайніменсько-особовий. І якщо в українській мові ми скажемо «ми були», «ви були» і «вони були», так? Мало того, що усюди одна форма «були», то ще й «ми», «ви», «вони», вони не діляться. Але у польській мові такі речі діляться у минулому часі. Зараз ми з вами побачимо, як саме. Якщо річ йде про цю групу родзайменсько-особовий, коли в нас є хоча б один чоловік, то в нас будуть такі форми. «Ми byliśmy». «Ми byliśmy». Так. Тепер, якщо «ви», то це буде «ви byliście». Ось таке закінчення.
мабуть, пригадуєте трохи, як в нас було відмінювання у теперішньому часі, і теж тут ми було закінчення ми, ви було закінчення ще, так? Тут можна собі так допасувати, так би мовити. Ви були ще, і тепер «оні», так, тому що є в нас хоча б один чоловік, «оні були». «Оні були». Дивіться, ось так у нас виходить. «Ми були ми, ви були ще, оні були». Я знаю, дуже незвично, що ось тут в нас такі довгі форми, так? Бо в українській ми кажемо «ми були», «ви були». Так все коротенько. Так, ну що ж, а тепер переходимо ось сюди. Вже тут немає чоловіків, вже в нас тут така група. Жінки, діти, тварини та предмети неживі. Тож, тут в нас будуть такі форми. «Ми були ми». Ось так. Ви скажете, що може так само, як тут, але трохи там є різниця. Зараз побачимо. «Ми були ми». Дивіться, нібито так само, тільки дивіться уважно. Тут в нас була «л» м'яка, і далі теж пом'якшення «і», тобто склад «лі». А тут в нас така «еу», «еу», і ще такий твердий звук «и», так? Така голосна «и». «Бивишми», «бивишми». Так, тобто «ви» буде за такою ж самою схемою. «Ви були ще». «Ви були ще». І тут вже в нас буде не займенник «оні», а тільки займенник «оне», так? Бо вже в нас така група німецько-особове «оне». І це буде форма «оне були». Теж так само, через такі букви. «Оне були». Дивіться. Ну що ж, ось ми з вами записали дієвідміну, дієслова «бути» у минулому часі. Так, тепер давайте, мабуть, підкреслимо закінчення, так? Підкреслимо закінчення. Тобто тут в нас «вем» у чоловічому роді, так? «Вещ» і тут просто «в». Далі тут «вам», «ващ», «ва». Тут в нас «во», тут в нас закінчення ось таке довге «ліщми», «ліще», «лі». А тут «вищми», «вище», «ви». І дивіться, ще такий нюанс. Так, як в нас у цих формах, у множині «ми», «ви», в нас таке довге закінчення, що містить два склади, то тут в нас наголос буде падати не на передостатній склад, а на третій з кінця. Тобто у нашому випадку це взагалі на перший, так? Ну, то не «билищми», а «билищми», так? «Ми билищми», «ви билище». І так само тут. «Ми билищми», «ви билище». Добре, ну що ж, тепер давайте пройдемося по цій дієвідміні, так? Все перечитаємо та повторимо. Отже, род займенський. «Я билем», «ти билищ», «он бил». Род зайженський. «Я билам», «ти билащ», «она била». Род зайніякий. «Оно било». Род займенсько-особовий. «Ми билищми», «ви билище», «они били». Род займенсько-особовий. «Ми билищми», «ви билище», «оне били». Ось така дієвідміна, і можу сказати, що за такою схемою відмінюється більшість дієслів. Звичайно, є винятки, ми про них поговоримо трохи пізніше. Але можу сказати, що приблизно 90% дієслів будуть відмінюватися за такою схемою.
Добре. Ну що ж, я гадаю, що ви встигли все записати, що вам це зрозуміло. Маємо тільки постійно собі повторювати, промовляти, щоб запам'ятати цю дієвідміну. І потім, як я вже казала, у попередній програмі воно дійде до автоматизму. Це у вас буде взагалі ось так на автоматі виходити, дуже вільно, і не будете задумуватися, де там яке закінчення. Добре, отже, зробимо вправу. Добре, отже, вправа вже в нас з'явилася на дошці, і в нас завдання, прошу узупевніть, будь ласка, доповніть. Тож, дивіться, нам треба доповнити дієслово «бути» у минулому часі, так, де в нас є пропуски. Отже, давайте подивимося. Речення під буквою «А». Вже у нас якийсь пропуск. Далі ми род займенсько-особовий на концерті. Так, давайте пригадувати. Ми род займенсько-особовий, тобто серед нас був чоловік, так? Чи хлопець якийсь. Тому ми «биліщми», так? Через м'яку «л». «Биліщми». І в нас виходить таке речення «биліщми на концерті». Ми були на концерті. Далі, під буквою «б». «Пані май рано на закупах». «Пані май» – це в нас «вона», тобто буде форма «била», так? «Била». І в нас вийшло таке речення. «Пані май била рано на закупах». Тобто, пані май була зранку на покупках, тобто робила вранці покупки. Так, це «Кароліна і мамі». Кароліна і мамі – це в нас дві дівчинки, так? Тобто вони тільки, увага, дві дівчинки. Тобто форма в нас буде «би-ви», так? Вже через таку «в». «Би-ви». Кароліна і мамі «би-ви» в кіні, так? Кароліна і мамі були в кіно. Далі, «Кароль». Кароль – це він. Тут однозначно в нас форма «бив». «Бив». Кароль бив на шивовні, тобто Кароль був у спортзалі. Далі. «Оні». Так, вже нам добра підказка, так? Не «он», не «оне», тільки «оні». Тобто має бути форма «бив». «Лі» через м'яку «л». «Оні били в школі». Вони були у школі. Далі «ф». «Анджела в суботу». Ну, дивіться, «Анджела» – це в нас «вона», тобто тут буде «била», так? Навіть нема чого й думати. «Била». І в нас виходить речення «Анджела в суботу була в пабі». Тобто Анджела в суботу була у пабі. Далі. Чи ви род займенсько-особовий? Дивіться, тут так само, як в нас було на початку, бачите, тільки там було «ми», а тут «ви», але теж серед нас є якийсь чоловік чи хлопець. Тобто «ви» і буде форма «биліще», так? Так. І ось таке в нас виходить питання. Чи були ще в Кракові? Чи ви були у Кракові? Далі. Діша єст ладнє, але вчорай бжитко. Дивіться, тут йдеться про що? Йдеться про погоду, так? З такого контексту, що сьогодні було так гарно, але вчора було якось так негарно, бжитко, так? Тобто мається на увазі, що тут в нас виступає середній рід. Діще є ладнє, але вчорай... І яка нам форма потрібна? Вчорай було, так? Пригадуєте? Оно було.
Так, і ось дивіться, що в нас виходить. Діся єст ладнє, але вчорай було бжитко. Так, сьогодні гарно, а вчора було негарно. Так, і останнє речення. Так, пропуск ви. І дивіться, тут вже мається на увазі родзей женський, тобто родзей німецько-особовий, так? Тобто вже немає серед нас чоловіків чи хлопців. Ви були ще, так? Ось така форма тут буде. Були ще юж на вакаціях? Чи ви вже були у відпустці? Тож давайте швиденько з вами повторимо дієвідміну дієслова «бути» у минулому часі, звичайно. Так, давайте пригадувати. Якщо це чоловічий рід, так, родзайменський, то в нас там такі форми. Я бивем, ти бивеш, он бив. Якщо це в нас жіночий рід, тобто родзайженський, то це буде я бивам, вже через «а», ти биваш, она била. Далі в нас йде середній рід, тобто родзай ніякі. Ну, тут, ви знаєте, тільки одна форма, ані я, ані ти не може бути у середньому роді, тільки існує займенник «оно». Так? І це буде «оно било», тобто «воно було». Далі переходимо до множини. І спочатку в нас йде родзай менсько-особовий, тобто коли серед нас є хоча б один чоловік чи хлопець. І тоді в нас такі форми. Ми билішми, ви биліще, оні билі. Пам'ятайте, тут ми маємо м'яку букву «л» і далі йде пом'якшення буква «і», так? Лі-лі. Натомість у другій нашій групі, що називається родзай німецько-особовий, тобто там, де не маємо чоловіків ані хлопців, так, там йдуть в нас самі жінки, діти, тварини та неживі предмети, там вже в нас буде така «у» і далі буква «и», тобто вже таке не пом'якшення, а такий твердий склад виходить, так, «ви». І тоді в нас виходять з вами такі форми. Ми билишми, ви билище, оне били. Тож це була дієвідміна «бич» у минулому часі. І тепер ми з вами вже можемо зі спокійною душею переходити до наших тореадорів. Отже, продовжується історія Робінзона Кукурузо, що він розказував Павлуші, так, як він був там на острові. І попереднього разу ми з вами закінчили на тому, що він сказав, хоч самих черв'яків їж, тьху, тому що не клювало в нього, так? Тож що ж було далі, зараз дізнаємося. Сам розумію, що час непідходящий для лову. Знаю ж прекрасно, що клює або рано вранці, або надвечір. Та не легше мені від цього. Не чекати ж до вечора, живіт же підтягне, зовсім охляну. Кінчилося тим, що зачепив я гачком за корч і льоску обірвав. Пропав гачок, один з кращих, що ти мені подарував. Розсердився я, плюнув і пішов до торби з харчами, не міг більше терпіти. Як допався, пів торби вмолов. Наївся, як дурень мила. Ліг голі черева на галявині, дрімати почав і заснув непомітно. Довго, мабуть, спав, прокинувся, бо відчув, що пече. Сонце палить, шкварчить на небі, мов яєчня на сковороді. Маснув себе, щоки вогнем горять. Опікся я на сонці. Пішов, умився, пече. Мокрої землі приклав, пече. Згадав, сметаною або кисляком треба. Та де ж її взяти, сметану? Отоді я вперше відчув, що безлюдний острів – це безлюдний острів, а не наш колгосп «Світла зоря», де сметани цілі ставки. А мені б зараз хоч ложку, хоч пів ложки. Ох же ж пече! Заліз я в курій, темно в ньому, холодок. Полежав я трохи, та хоч пече, але жити ж треба. Не можна ж 28 років у курені пролежати. Виліз я, взяв сокиру, ножа твого і пішов вирізати топорище.
Знайшов добру суху гілляку, вирізав топорище, почав обстругувати ножем. І раптом скапку в пучку загнав. Та таку болючу під самий ніготь. Зразу пальця в рот. Смокчу – не висмоктується. Зубами давлю – не видавлюється. Голкою, оце голкою одразу вийнялася. А дульки, дульки не хочеш? Сам собі з лістю. У село за голкою треба бігти. Біжи, чого ж ти не біжиш? Трохи не заплакав я від безсилої люті. Таку потрібну річ, як голка, забув. Узяв гачка рибальського, почав колупати. Але дуже колупати боюсь. Там же на кінці гачка зазубрена. Як заженеш, то мало того, що й з капкою, ще й з гачком у пальці ходитимеш. Ох, і попомучився, аж мокрий став. А з капку так-таки всю і не вийняв. Маленький кінчик лишився. І потім довго боліло. Добре, що хоч не нарвало. Сонце почало сідати, і я знову відчув апетит. На торбу навіть дивитися боявся, бо знав, що як підійду до торби, то завтра доведеться землю гризти. Риба, тільки риба могла врятувати мене від голоду. Я знову закинув удочку. І на цей раз мені пощастило. Ох, Павлушо, як я зрадів, коли витяг нарешті першого пічкура. Він був маленький, як палець, але він був дорожчий мені за отого півметрового щупака, що ми з тобою впіймали минулого літа. Він тріпотів на гачку, а моє серце тріпотіло у грудях. Я навіть поцілував його, отого пічкурика. Потім пішли окунці, краснопіри, карасики. Я так захопився, що не звернув уваги, як перекинулась банка з черв'яками. А коли помітив, вони розповзлися по всьому берегу. Я аж підскочив. А про подальші пригоди нашого Робінзона Кукурузу дізнаємося вже у наступній програмі. Не пропустіть! Милого дня! Па-па! Na program zaprosiła firma Extral Aluminium, producent profili aluminiowych.